Сьогодні Всесвітній день донорства та трансплантації органів. Існує доволі багато захворювань органів, які не лікуються лікарськими засобами, а потребують тільки трансплантації. В цей день віддають шану донорам та членам їх родин, які дають згоду на забір органів, рятуючи життя інших людей. Про те, як посмертне трупове донорство впроваджується в Україні, скільки людей врятувало та як сприймається українцями, Роман Барашев розкаже. Відділення хірургії та трансплантації печінки Інституту Шалімова. Два тижні тому хмельничанину Максиму, що понад 10 років страждав на смертельне автоімунне захворювання, зробили пересадку від посмертного донора. Десь о 8 годині позвонили, що є печінка. Я там 4 чи 6 годин давали, щоб добратися до Києва, до інституту. Йому гірше з кожним днем, були отьоки, це була вода, яка накопичилась в організмі. На операцію він йшов 110 кілограм, буквально сьогодні ми важились, він вже важив 87. Тобто за 15 днів він реально схуд на 23 кілограма. Максима могла врятувати лише трансплантація органу, наголошують лікарі. Хвороба поступово вбивала його організм. Трансплантація печінки – це саме складна трансплантація. Цей орган саме складний для пересадки. При трансплантації нирки завжди є план Б. Це штучна нирка, так званий гемодіаліз. Трансплантації печінки чи того ж таки серця плану Б не існує. Тобто треба, щоб успіх був з першого разу. Посмертні трансплантації були узаконені в Україні лише 3 роки тому. Відтоді відділ Олександра Гриненка в середньому робить по 30 пересадок на рік. Приблизно третина – це пересадка частини печінки від родинних донорів. Решта пацієнтів отримують органи від посмертних донорів. Це не ті цифри, які б нам хотілося мати, але знову ж таки це краще, ніж те, що було 3 роки тому. Наш орієнтир бажаний по трансплантації печінки – це від 500 до 1000 трансплантацій печінки на рік на всю Україну, мається на увазі. На жаль, зараз ми до сотні не дотягуємо. Якщо взяти всі центри докупи, роботи ще багато. Роботи насамперед зі ставленням суспільства до посмертного донорства. Воно змінюється поступово, кажуть лікарі. Ще далеко не кожен готовий дати згоду на те, щоб після смерті його органи могли врятувати чиєсь життя. От ви дали таку згоду? Я вам скажу, це люди з таким великим серцем, це такий подвиг, я кажу, це просто такий людський подвиг. Я на це не думала, але я думаю, мабуть, ні. Раніше це дуже багато спекуляцій було на цій темі, що це чорні трансплантологи, не чорні. Зараз все це прозоро, в правовому полі і дає можливість рятувати багато-багато життів. Одна людина, що дає згоду стати посмертним донором, може врятувати одразу кілька життів, наголошують медики. Днями хірурги Інституту Шалімова разом зі львівськими колегами провели унікальну трансплантацію. Пересадили органи від 19-річного посмертного донора 5 смертельно хворим, із них 2 діти. Хворі отримали серце, 2 нирки та 2 частини печінки. Батьки дитини дозволили зробити забір. Донором була дитина, і психоемоційно кожен з нас, якщо себе поставить на їх місце, зрозуміє, наскільки це важко, і все одно вони змогли піти на подібний крок. У відділі трансплантації печінки Інституту Шалімова пересадки робили і 1,5-річній дитині, і 72-річному пенсіонеру. Зазвичай смертельно хворим такі операції подовжують життя на 10-20 та навіть більше років. До того ж, покращують якість життя. Людина повертається абсолютно нормальному стані в життя. Жінки можуть народжувати, чоловіки працюють. У умовах війни роботи у хірургів значно побільшало. Пораненим на фронті бійцям нерідко доводиться робити надскладні операції. Я знаю, що це рідкісна операція. Мене одразу попередили, що вона дуже складна і є певні ризики. На місце великого пальця правої руки, що був втрачений у бою на Бахмутському напрямку, Юрію пересадили вказівний палець з його ноги. Такі операції проводять вкрай рідко навіть хірурги світового рівня. Якщо все складеться, я б вже хотів, щоб наступний сюжет був з кабіни Боїнга. За фахом Юрій – пілот. Повернутися в професію для нього навіть не мрія. Мета, як і для багатьох бійців, що проходять лікування в Інституті Шалімова.
Вони дуже мотивовані, дуже серйозні. Вони наскільки, ти дивишся на його, там щось буває, покапне сльоза, а він такий, такий погляд, він наче ще там, хоч він тут, але він ще там. Терплячий такий, посмішка, такий просто, ну, життєлюбий хлопці. Хірургам-трансплантологам в умовах війни доводиться вирішувати безліч складних задач. Втім, результат мотивує. Десятки людей після операції отримують другий шанс на повноцінне життя. Ми не знаємо, хто був донором, хто став донором для Максима, але ми вдячні і вже в поминальну суботу ходили ставити свічки за ту людину. Роман Барашев, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.